У Перечині продовжують відновлювати автошлях національного значення. Як інформує заступник голови Закарпатської ОДА Іштван Петрушка, на цій ділянці продовжують вкладати перший вирівнюючий шар асфальтобетону. Усі роботи на Н-13 тривають паралельно, знімають старе покриття, влаштовують основу та шари асфальту. Роботи проводяться у межах президентської програми «Велике будівництво». Також ремонтують дороги й до туристичних родзинок Закарпаття. Йдеться про Шиян та Вилятино. Підрядна організація влаштовує нижній шар крупнозернистого асфальтобетону та проводить регенерацію методом холодного ресайклінгу. Як кажуть у компанії ПБС, на 7-му кілометрі автошляху Т-0737 слабкий модуль пружності основи дороги, тому влаштовують георешітку для підсилення основи. Тривають роботи і у Хустському селі Іза. Підрядна організація оновлює дорожнє покриття. У межах виконання ремонтних робіт тут укріплюють основу для підвищення строку служби дороги із врахуванням інтенсивності руху та сезонних особливостей. Іза – одна із туристичних родзинок Закарпаття, адже тут діє єдина в Україні ферма, де розводять плямистих манджурських оленів. Тому оновлена дорога сприятиме притоку туристів, зауважує Ігор Шинкарюк. Також додає, що усі роботи ведуться у рамках програми «Велике будівництво».